Бібліотечний фонд Запорізької обласної бібліотеки для юнацтва – близько 67 тисяч книг та 8 тисяч періодичних видань. З відкритого доступу вилучають російськомовну літературу пропагандистського змісту й авторів, які підтримують агресію Росії проти України, каже виконувачка обов'язків директора бібліотеки Вікторія Писанець. Як тільки їх спишуть із фонду, здадуть у макулатуру. І здавалося б, знаєте, от така книга про кохання, там, про життя когось. Ну, здавалося, ну, чого там такого немає пропагандистського? Але десь якийсь абзацик у цій книзі обов'язково знайдеться, може знайтись, не у всіх авторів, який прославляє Путіна, прославляє їхню оцю от імперські наративи, або десь там зустрічається щось про Новоросію. Отому от їхню літературу, звісно, що потрібно її позбавлятися. Тут в основному і російська стара література, в тому числі класична, тут деяка література, яка вивчалася за навчальною програмою, і сучасна деяка. І поки нам, поки нікуди його спустити, ми працюємо з фондом, ми відбираємо, і ми отак от відділили цей фонд. У бібліотеці обслуговують як дорослих читачів, так і дітей. Після 24 лютого деякі з них усвідомлено перейшли на україномовну літературу, каже завідувачка відділу абонемента Світлана Чучко. Багато людей, які раніше не читали російською мовою, українською мовою читали російською, вони приходять і просять книгу українською мовою. Але певні труднощі, якщо людина все життя читала російською мовою, то вона приходить, у неї певні труднощі. Ну, там рекомендуємо такі більш, ну, простенькі якісь там, може, оповідання. Звик читати російською запоріжець Володимир, але нині поступово переходить на державну. Читаємо, в общем-то, як і до війни, і зараз. От, ну, детективне література, немножко фантастики, приключения. Война заставила, как говорится, быть за Украину во всем. Вот. И в этом деле читательском тоже стараюсь поддерживать. У фондах Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки більшість видань, а це понад 70%, російськомовні. Із 2014 року фонд поповнюють переважно книгами, надрукованими українською мовою. Російські видання не закуповують, каже заступниця директора бібліотеки Олена Кійко. Зараз триває перевірка літератури згідно методичних рекомендацій, які були надані нам радою з розвитку бібліотечної сфери, так? Так, да. Ось. І Національна бібліотека підготувала такі методичні рекомендації з актуалізації бібліотечних фондів вилучати книги, які пропагують війну, національну та релігійну ворожнечу, зміну шляхом насильства конституційного ладу або територіальної цілісності України. Це російськомовні чи можуть бути такі книжки і україномовні? Будь-якою мовою. Таку літературу будуть вилучати та списувати на макулатуру. На отримані гроші закуповуватимуть інші необхідні книги, каже Олена Кійко. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.